Okay guys, we're taking one scoop sardine. The bigger one, it's big fish. I hope the halibut love it. We'll see. Okay, good morning everybody. We're back to the San Francisco Bay. And we try catching some fish today. The bait is couple die already. Sucks. Yeah, the Victor. Dad here. Victor and his son. Yeah. We come into San Francisco Bay with the live bait today. Yup. I think it's only come for 2 weeks and it's coming the next day. Okay. Let's go guys, we try some catch. I'm using the special rod, family fish killer rod, personal. We're using Torrey Pound leader. 6 foot long, working good last time for me. We'll see this time. Damn, a rib show. Show is the height, yeah. Okay, what we do? I'm go to the nose. Okay, the first one and the second hook. I go right here in the bottom. It's last stress, last kill. Okay, that's it. This fish is going there. And I put number 10, 16, it depends the wind, current and everything. Use whatever you want, guys. Yeah, the bait dying, I don't know why. It's dying. It's crazy. Second rod, the same thing. We use the Phoenix. Same leader, Torrey Pound, fluoro, 6 foot. Because you have a lot of weight. Yeah, the weather is beautiful, little wind. That's good, I like it. Тримайте удочку, щоб вона не улетіла з гузиком. Come on, fishy. Okay, I go to the nose, guys. It's his last kill for the fish. I go to the nose. And I go behind, right here. Oh, shit. It's come out. Nope, this not work like that anymore. Kill the nose. That's it. What should we do right here? Hit the ground and stop. That's it. Nah. Okay guys, we're waiting fish. Yeah.
дає туди. І що ти сюди пішов? Пішов? Ще так йде сюди. Блін, а чо ти сюди прийшов, а? Капець, все запутав, бляха. Що, да? Запутав? Ну да, бля. Ах ти скотина. Порвало мені. Віктор, дай сачок. О, давай ти сачок. Давайте малий, я думаю. Давайте той. Дай сачок, то його б'ємо. Давай б'ємо, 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 б'ємо. Дай сюди. З голови, Ігор. Чекайте. Тільки за голову, чекайте. Ні. Упускай. Ні. Віктор, іди візьми бьом. А то він перескочив, сачок. Чекай. Так, давай. Не спіши. Давай. Ні, підкрути ще. Давай. Шейкер. Маленький. Фішон. Віктор, сачок великий. Попробуй промахнися. Я тебе вісі з тим сачком. Я тебе тим сачком по плечах. Ні, це здоровий. Віктор, блін, попробуй промахнися. Вон, здоровий йде. Весь тільки. Чекай. Давай, піднімай. Віктора, бляха-моха. Найс. О, це красавчик. Там другий є. Там є. Я красавчик який. Я маю в виду риба, не я. Я теж красавчик. Good. Да, то ж тею. Це ж вона є. Візьміть сачок. Все, можна його вішати. Красава. Йо, в нього аж кишки витягнув йому, дивись. Fish on, guys. Fish on. Я відійду, ти станеш на цю сторону. Або там стій. It's nice one. Ох, от тяжкий його собі одєт. Віктор, це хороша, Віктор. Good job, Victor! Двадцять вісім.
Хороший інкубатор вовчиш. Так, я все, я йду спати далі. Що ви? Найс. Снайпер. Снайпер. Ну, нормально. Кіперс. Ага, 21. Good job, Олег, good job. Ано, хлопці, дайте мені достати. На той бік, на той бік, на той бік. Ти туди, ти туди. Ти донизу. Ти донизу. Саня, де воно? Чи вже нема, чи то в його? Давай, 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 хоч через низ. Туди, ще, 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 через верх, через верх. Давай, піднімай, хто там, в кого є. В тебе є? В тебе нема. О. Давай, давай. Good job, Віктор! Порване, не підчіплене. Тройніка, чекай, чекай, чекай. Оце о, попусти тільки і тройніка вцепиш. Yeah, nice. Good. Віктор. Віктор. Тоже такий самий. 28. Може, чуть-чуть більше, да? О, looks like same. 27, 28. Yep. Це тягнути? Віктор, візьми сачок. Фейшо. Дайте, дайте, я сам. Все, на другу сторону, бо перешки тут мовчаться. Все здорово, Віктор. Подивишся там зацепитись з підлодки. Найс, а ну зроби метку. А, удочка клюнула? Вже відколи не клювало, а? Хороше. Все. Маленьким цепилася, бачиш, за передок взяла. Ти добре не брав, взяв його. Ні, сачок хороший. Хто-хто? Ось цей сіки, 26. 26 є. 26 є, да. Easy, а ну. 26-27 даже. 27, я думаю. 27,5. 28. Штаю 28. Три штуки одинаковые, блин. Ага, одинаковые. Okay, guys, we have a 4 nice halibut. We have a 328 inches and 129 inches. It's good. We still keep going. It's still early, 11 o'clock. Keep going. We don't have a lot of live bait. Live bait is die quick. So we'll see. We use the frozen bait. Later.
Малий, але... Малий, але дівський. Малі всі дівські, так? Так. Особливо мал... Особливо малі. Мал... Витягуй сачка. Да-да-да, звідси. Я на тебе заведу. Давай. Дабер! Yeah. Я думаю, що так. Да. Буде, буде. Найс! Найс! Дабл, дабл! Окей, guys, so check this fish. How big is this? The first fish. Come on, close your mouth. Close your mouth, boy. First fish is 22 and a half. It's keeper. Yeah? Yep. But say fish, it's 24. It's 24. Keeper. Fish on? Malenkins for shit. Come on, Victor! Carp fishing! Good job! Oh, 26! 26, easy! 26, 27! Nice one! Good job, Victor! Striper! Да! Я так возьму його! Маленько, не спіши, не спіши. Крути, крути. Ні-ні, не дергай. Просто крути. Don't stop. Це галубо, так підносить. До гори. Підносить, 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 підносить. Вверх, вверх. Все. Кіпер. Удочку попускаємо, попускаємо, попускаємо леску. Ламаю удочку, пускай зразу. О, да. Ти нічого не зробиш. Ти нічого не зробиш його. Ох ти його. Зябра зразу. А, наверно, не кидає. Тут глибина хороша. О, галубут, а той галубут стоїть такі гроші. Страйпер, витягай, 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 витягай. Beautiful fish. Good job, Victor. Okay, guys, we're done. We have a nice limit. We have a biggest one is 32 inches. Victor caught this last fish. Damn, it's nice. And smallest one, I think 25 inches. Something like that. I don't remember. Yeah, we have 8 fish. We have limit.
Yeah, for wild fowl live bait, sardine. Sardine is big. We need a lot of air because it's die quicker. And big fish, it's not a lot of for a scoop, you know. I don't know. Next time I'm try taking a choice. We'll see what the better, sardines or a choice. We'll see. Yeah, it's just sardines. We do a lot quicker than frozen bait. We'll see, guys. See you guys soon with the next trip. I don't know where we go. Huh? We go somewhere. Yeah, we go back. It's really rough right now. This typhoon swells. See this? See this? It's rough. Yeah, it's like 3 foot swells here in the bay, San Francisco Airport. Yeah, we're fishing the San Francisco Airport, guys. Lunch at Alameda. Yep, that's it. See you guys soon with the next trip. Talk to you guys later.